Іран уже на порозі створення ядерної зброї. Про це повідомляє ізраїльська розвідка. Заява викликала багато галасу на Близькому Сході. Ізраїль сповнений рішучості, мовляв, якщо на Тегеран не вплинуть санкції, проблему вирішать інакше. Як дізнався Антон Гортліб? Щорічний звіт військової розвідки – річ рутинна і зазвичай сенсації не містить, але цього року викликала справжній резонанс. У документі вказано, через рік Тегеран отримає матеріали, необхідні для створення ядерної бомби. Ще рік буде потрібен для створення ракети, здатної нести ядерний заряд. Якщо це трапиться, ситуація на Близькому Сході зміниться кардинально. Навіть якщо це буде ракета, здатна пролетіти тільки 3000 кілометрів, в зоні ураження опиниться Крим Ізраїлю, усі країни Перської затоки. Це, як мінімум, спричинить шалену гонку ядерних озброєнь, тому що всі сусіди Ірану відразу захочуть володіти такою бомбою. Після виходу США з ядерної угоди з Іраном Ісламська Республіка відразу почала збагачення урану, не вважаючи себе обмеженою ніякими зобов'язаннями. Ізраїль давно заявляв, що Іран і так продовжує роботи і створення бомби, незважаючи на усі угоди. Для доказу цього розвідка Мосад провела одну із найблискучіших операцій у своїй історії. Агенти викрали ядерний архів прямо із Тегерана. Ми абсолютно точно знаємо, що відбувається з іранською ядерною програмою. Іран розраховує отримати ядерну зброю, але я повторюю, Ізраїль цього не допустить. Закликаю лідерів усіх західних країн негайно запустити механізм автоматичних санкцій в ООН. За свою історію Ізраїль уже двічі позбавляв супротивників можливості отримати ядерну зброю. У 81-му його військово-повітряні сили розбомбили іракський реактор «Осирак», поставивши хрест на ядерних амбіціях Саддама Хусейна. У 2007-му знищили реактор, що будувався у Сирії. Його створювали північнокорейські фахівці. Якщо Єрусалим зрозуміє, що Іран знаходиться в одному кроці від створення ядерної зброї, здатної досягти території єврейської держави, тут ніхто не чекатиме на реакцію світової спільноти. Ізраїльські військово-повітряні сили вже давно відпрацювали сценарій нанесення ударів по цілям, значно віддаленим від території єврейської держави. До того ж, по неофіційним даним, досягнуто домовленості із Саудівською Аравією, яка готова надати для цього свої аеродроми. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».